готові прийняти евакуйованих жителів. Близько 2000 місць для розселення підготували на Хмельниччині для жителів Херсонської області. Хмельницькі випускники отримали золоті та срібні медалі. У Хмельницькому міському ТЕР-центрі соцобслуговування видають засоби реабілітації на прокат. Хто може звернутися за допомогою? Майже 2000 місць для розселення підготували на Хмельниччині для евакуйованих жителів Херсонської області. Про це Суспільному розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, за потреби в області зможуть прийняти й більше людей – до 10 тисяч, оскільки почався період канікул. Якщо буде необхідно приймати маломобільні групи населення, категорії населення, то до 100 осіб Хмельницька область готова забезпечити до розміщення. Наразі засідає комісія. Комісія буде приймати відповідні рішення щодо розміщення населення по окремим областям України. І вже зараз в Хмельницькій області комісія також буде визначати розміщення. І будемо оглядати ці місця компактного розміщення евакуйованого населення. Також хочу зазначити, що наші рятувальники з Хмельниччини готові виїхати в будь-який момент, коли буде прийнято відповідне рішення для допомоги у ліквідації наслідків надзвичайної події. Нагадаю, сьогодні російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію в Херсонській області. Повідомили в оперативному командуванні «Південь». Близько 80 населеним пунктам, серед них і Херсону, загрожує підтоплення. Із небезпечної зони продовжують евакуйовувати людей, повідомляють у Херсонській ОВА. Урочистості з нагоди вручення медалей випускникам відбуваються в одній з найновіших хмельницьких шкіл, де укриття може вмістити до тисячі людей, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Ольга Кчановська. В разі потрібної тривоги укриття прийме всю ту кількість, тому що є і батьки, є і бабусі, і дідусі. 188 випускників хмельницьких шкіл, колегіумів, гімназій та ліцеїв отримують золоті медалі. Катерина Бандирська з другої гімназії розповідає, не тільки вчилася на відмінно, а й брала участь в учнівських конкурсах і олімпіадах. Про золоту медаль, каже, мріяла з дитинства. Ця школа зробила з мене справжню олімпійку, допомогла мені реалізувати свої амбіції, цілі. Мрію розвивати себе в IT-сфері, яка є зараз доволі таки перспективною, відкриває багато напрямків і з дитинства цікавить мене. Класна керівниця Катерини Жанна Феді каже, їй не доводилося мотивувати своїх учнів вчитися. У моєму класі дуже багато зірок. Ті, які сьогодні з нами на святі, це найпотужніші. Двоє дітей, які навчаються за кордоном, завершили екстернатну форму навчання. Це діти, які завтра і післязавтра у Сорбоні, у Ліссабоні здають НМТ. Я зичу їм успіхів, тому що це цвіт нашої нації. Золота медаль, каже Катерина Бандирська, вагомих переваг під час вступу до вишу абітурієнту не дає. Ольга Кшановська каже. Якщо будуть однакові бали при здачі НМТ, відповідно, показник золотої медалі, наявність золотої медалі дає плюс до вступної кампанії. Це такий, напевно, ще й особистісний показник, що ти досягнув ті результати. Свою онуку-медалістку, дівчину з турецьким корінням, фотографує бабуся Зоя Бабіч. Каже, саме вона вчила з дівчинкою уроки. Дитина з першого класу відмінниця, дуже гордюсь. Її онука, випускниця 16-го колегіуму Зайнепа Ілінозмен, розповідає, золота медаль – результат праці впродовж 11 років. Хоч навчання було складне і що не кожен раз мені все вдавалося, але в мене все одно була ця мотивація, щоб йти далі, і я собою пишаюся, що я змогла дійти до цього результату. Крім золотих, 41 випускник отримав срібну медаль, каже Ольга Кшановська. Порівняно з попереднім роком в рази збільшилася кількість таких відзнак, оскільки взагалі випускників збільшилося і відповідно претендентів теж збільшилося. Якщо ми говоримо про внутрішньопереміщених, то ми теж маємо серед них 5 золотих медалістів і 4 срібних. Із її слів, крім медалістів, почесними грамотами нагороджували призерів та переможців учнівських олімпіад та конкурсів і переможців Малої академії наук, учнів невипускних класів. Хто не зміг взяти участь в урочистостях, каже Ольга Кшановська, отримує свої нагороди і документи в інший час. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Є різні моделі, різні переваги. Регулюється,
Височі. Хмельничанка Любов Коваль прийшла на консультацію до пункту прокату засобів реабілітації. Розповідає, що і для кого шукає. Чоловік мене не веде, треба було милиці взяти йому. Ну так зараз треба справочки, то принесемо. 322 жителі Хмельницької громади безоплатно скористалися послугами пункту прокату засобів реабілітації, що діє при Хмельницькому міському терцентрі соцобслуговування з моменту його відкриття – травня минулого року, розповіла заступниця директора центру Тетяна Вовчемис. Нині, за її словами, засоби реабілітації використовують 240 хмельничан. Скористатися можуть мешканці Хмельницької міської територіальної громади, які потребують даного засобу реабілітації. Вони приходять безпосередньо сюди до нас, на Зірічанську 14/4, де розташований пункт прокату. З собою мають паспорт, ідентифікаційний, пенсійний, якщо воно є, і довідочку від лікаря, що потребує того чи іншого засобу реабілітації. За потреби, каже Тетяна Вовчемис, людина може отримати консультацію в пункті телефоном. Електровізків немає в наявності, тільки механічні візки. Ну, поки що не передбачається. Я вас можу записати, якщо щось з'явиться, то я вас наберу. Фахівчиня соціальної роботи Олена Коцемир працює в пункті прокату засобів реабілітації з перших днів його відкриття. Нині, каже, в наявності понад сотня спецзасобів. Це і ролатори, ходунки, крісла для душу різних конфігурацій, і крісла колісні, крісла санітарні. Є пересувні, є непересувні. Мивиці, підлокітні, підпахові, тростини. Олена Коцемир показує один із засобів реабілітації, що користуються найбільшим попитом серед населення. Це ходунки. Вони можуть бути як крокуючими, так і переставними. Нова модель. Вони легенькі, компактні, легко транспортуються, переносяться в автомобілі і в громадському транспорті. Досить популярні. Можуть бути, як я казала, можуть бути як крокуючі, так і переставні. Пункт прокату засобів реабілітації постійно поповнюють, каже заступниця директора Хмельницького міського терцентру соцобслуговування, при якому діє пункт прокату, Тетяна Вовчемис. В 22-му році з міського бюджету було виділено 200 тисяч, на які ми придбали, поповнили пункт прокату. В 23-му році 90 тисяч. Постійно співпрацюємо з благодійними фондами, організаціями, громадськими організаціями, фізичними особами щодо поповнення пункту прокату. Засоби реабілітації, за словами Тетяни Вовчемис, дають у користування до 3 місяців. За потреби договір прокату можна продовжити. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельницького товариства «УТУС» проводить останню перед святковим концертом репетицію. Сьогодні українському товариству сліпих 90 років. Раніше, каже співак Микола Компанієць, на свята виконували веселих пісень, тепер більше патріотичний репертуар. Я з дитинства музикою займався, в ансамблі грав, мав свій колектив, весілля грали. Таке. Ну, а тут займаємося співом. Із його слів, він майже зовсім втратив зір через травму в юності. 4 операції переніс. Да, дуже було тяжко. Дуже. Віктор Волошин, який співає, декламує вірші, займається аранжуванням пісень, розповідає, народився незрячим, та це не завадило йому вчитися і в музичній школі, та все життя займатися в художній самодіяльності, озвучувати вистави для аудіопорталів незрячих у всьому світі. Де є наші незрячі люди, де є портали, де хто підключився, це моє життя. Чесно кажу. А в день приходиш на роботу, ще після роботи йдеш на репетицію. Валентина Фоменко співає в клубі «УТОСу» 34 роки та каже. Головне тут, а вдома там зробиться. Ми не опускаємо руки, не кажемо, що все погано, коли ми ще ходимо і співаємо. Разом з хмельничанами до концерту готувалися й бахмутчани. Вони переїхали в Хмельницький, коли Бахмут потрапив під активні російські обстріли. Євгенія Кулішова з Костянтинівки Донецької області співає на сцені, її чоловік В'ячеслав – звукорежисер. Працюють, каже Євгенія, на власній апаратурі, яку купили на Донбасі, де співали на різних заходах. Із її слів, без співу та УТОСу себе не уявляє. Важлива частина життя. Я 16 років в УТОСі. Усі артисти художньої самодіяльності – працівники Хмельницького підприємства УТОС, де люди з інвалідністю першої та в меншості другої груп виготовляють паперові теки з зав'язками та швидкошивачі. Тотально незряча працівниця Олена Серветник каже, збережене підприємство вважає найбільшим досягненням всіх утосівців за останні роки. Воно було таке на грані банкрутства, а нам воно дуже дороге, і ми шукали всі шляхи, щоб його втримати на плаву.
Во всякому випадку ми не втонули. Майстер виробничого цеху Ігор Філіпов каже, кожен працівник переконався, це підприємство єдине, куди можуть працевлаштуватися незрячі. Ми працюємо в одному цеху і люди з'їжджаються майже зі цього міста. Із його слів, 1000 тек коштують 497 гривень. За день тут можуть виготовити вчетверо менше. 1000 швидкошивачів продаються за 175 гривень. Їх за день незрячі виготовляють 125 штук. Заробітки в них маленькі, але вони готові робити, братися за будь-що. Директорка підприємства Оксана Дарових каже, незрячі можуть працювати, коли засвоять потрібну операцію на верстаті чи конвеєрі. Просто роботодавці бояться їх брати на роботу. Вони дуже гарно працюють, і зрячим людям треба повчитися в них. Вони дуже відповідально відносять до своєї роботи. Із її слів, у Бахмуті утосівці виготовляли поліетиленові торби, тротуарну плитку та облаштували хостел для військових і волонтерів. Обладнання, каже, вивезти не змогли. Та впевнена, 35 працівників підприємства можуть бути корисними, коли виготовлятимуть потрібну місту продукцію. Упаковку із крафт-паперу, таку, щоб вона була під хлібобулочні вироби, під усі кав'ярні. І треба пару станків таких, щоб ми могли забезпечити хоча б промисловість міста Хмельницького. І це було дуже непогано. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. В обласному центрі запрацював 10-денний літній табір при благодійному фонді «Карітас Хмельницький». Відвідувачі табору розпочинають свій ранок із ранкової фізкульт-хвилинки. 10-річний Назар Танчук півтора роки тому переїхав з Краматорська до Хмельницького. Табір відвідує як внутрішньо переміщена особа. Все подобається робити. Приїхати, кататися на гойдалках. Я знайшов багато друзів. Сьогодні ми трішечки приїхали з вами поспілкуватися на різні безпекові теми. Для цього у нас є локація автомобіль, також у нас є локація спецзасобів і найцікавіша локація – це правила дорожнього руху. Працівники патрульної поліції приїхали до табору, аби розповісти про свою роботу. На першій локації дітям дозволили сісти за кермо автомобіля, на іншій продемонстрували поліцейські спецзасоби. Кайданки ми використовуємо також до людей, що можуть загрожувати життю чи здоров'ю, чи комусь нашкодити. Так, тобто затримуємо тільки злочинців. Діти приміряли поліцейське спорядження. Перше одягаюся і тяжке. На третій локації діти разом із поліцейськими повторюють правила дорожнього руху. От як думаєш, тут хто має право їздити? Люди. Люди, пішоходи? Так. Так, люди. А велосипедисти мають право от по такій доріжці їздити? Ні. Ні, правильно. На території благодійного фонду «Карітас Хмельницький» такий літній табір організували вперше, говорить соціальна педагогиня Ірина Венгер. Та розповідає, які категорії дітей його відвідують. Приймають участь у нас дітки, які сім'ї складних життєвих обставинах і ВПО. Складні життєві обставини – це мається на увазі діти-сироти або напівсироти, діти, в яких батьки-інваліди, можливо, таке бути, малозабезпечені сім'ї. Всього літній табір, каже Ірина Венгер, відвідують 30 дітей. Ми поділили їх на дві групи – діти з 7 до 9 років і з 10 до 14 років. Під них кожного дня складається план на день, і ось так ми проводимо кожного дня з 10 до 2 години. В першій годині вони йдуть обідати, і тоді батьки приходять і забирають їх. Програма для дітей, говорить педагогиня, щодня інша. На цій локації зміна триватиме 10 днів. Пізніше будуть в інших місцях. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.